для вас це свято. Це директор відкритого міжнародного фестивалю конкурсу музики та академічного вокалу «Золота ліра», директор культурного центру «Пекторан», заслужений діяч мистецтв України, член всеукраїнської національної музичної спілки Тетяна Юріївна Коваленко. Зустрічайте оплесками! Как всегда, с каждым годом, с каждым разом, вы хорошеете, вы крепнете, вы все более и более влюблены больше и больше в искусство. Это очень заметно. Не только дети, но и родители, руководители, которые безмерно счастливы, когда ребенок делает первые шаги у него и потом развивает талант свой, становится дипломантом, вначале участником, потом дипломантом. Дипломант, не бойтесь этого слова, это четвертое место, которое везде регистрируется, которое в почете. И вообще не бойтесь даже участника. Почему? Потому что поучаствовал, значит, какой-то имеет опыт. И из года в год этот опыт будет, конечно, возрастать. Что вам пожелать? Конечно же, благополучия, счастья, постоянной влюбленности в искусство и мирного неба. Будьте счастливы. А мы продолжаем. Thank you.
Ще ваші оплески, наше журі! В номінації «Інструментальний жанр фортепіано 5-та вікова категорія» нагороджується Сеія, місто Одеса! Дипломом дипломанта в номінації «Інструментальний жанр фортепіано 1-та вікова категорія» нагороджується Іванова Марія, місто Дніпро. Дипломом дипломанта в 3-й віковій категорії нагороджується дует у складі Іващенко Олександра та Прокопенко Ганна, місто Кривий Ріг. Дипломом лауреата 3-го ступеня в номінації «Інструментальний жанр фортепіано 3-я вікова категорія» нагороджується Зєров Олександр, місто Добропілля. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Рухова Діана, місто Добропілля. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Галичина Таїсія, місто Нікополь. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Доля Каріна, місто Дніпро. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Поленок Єлизавета, місто Запоріжжя. Дипломом лауреата 3-го ступеня в номінації «Інструментальний жанр фортепіано 1-та вікова категорія» нагороджується Шаповал Микита, місто Вільногірськ. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Омельченко Аліса, місто Запоріжжя. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Реба Ульяна, місто Дніпро. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Мирошник Ангеліна, місто Жовті Води. Дипломом лауреата 3-го ступеня нагороджується Короташ Марія, місто Дніпро. Дипломом лауреата 3-го ступеня в номінації «Інструментальний жанр фортепіано 5-та вікова категорія» нагороджується Чень Цінь, місто Одеса. Дипломом лауреата 2-го ступеня нагороджується Падалка Аліна, місто Одеса. Дипломом лауреата 2-го ступеня нагороджується Лабунська Марія, місто Дніпро. Дипломом лауреата 2-го ступеня нагороджується Сипко Ірина, місто Дзержинськ.
Дипломом лауреата першого ступеня нагороджується Стрільцова Дар'я, місто Дзержинськ. Дипломом лауреата третього ступеня в номінації «Інструментальний жанр концертмейстер» сьома вікова категорія нагороджується Пилипенко Ольга, місто Миколаїв. Лауреата третього ступеня в номінації «Інструментальний жанр фортепіано» четверта вікова категорія нагороджується Кучерява Марина, місто Дніпро. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Савченко Віолета, місто Дзержинськ. Дипломом лауреата третього ступеня нагороджується Петрова Діана, місто Дніпро. Дипломом дипломанта в номінації «Інструментальний жанр фортепіано» друга вікова категорія нагороджується Ціко Ганна, місто Добропілля. Дипломом дипломанта нагороджується Муха Вікторія, місто Запоріжжя. Дипломом дипломанта нагороджується Свіженець Анна, місто Дніпро. Дипломом дипломанта нагороджується Машегіров Євген, місто Вікторія.